Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Сьогодні вночі бригада теплоелектроцентраль усунула порив на теплотрасі, який стався на розі вулиць Корабелів та Радісної. Благодійний фонд «Юнітос» спільно з американською волонтерською організацією «Корпус миру» організували для жителів Миколаєва безкоштовне тестування на ВІЛ, гепатити, вірусні захворювання. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся допрем'єрний показ документальної вистави «Вернісаж почуттів». Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні вночі бригада теплоелектроцентраль усунула порив на теплотрасі, який стався на розі вулиць Корабелів та Радісної. Подачу гарячої води у систему поновили о 7 ранку. Віддалені від місця аварії будинки через створення повітряної подушки з теплом були близько 15-ї. На даний момент опалення відновлене повністю, говорить генеральний директор Миколаївської теплоелектроцентралі Юрій Кішко. Роботи закінчилися ще в 11:30 і в 0:12 почали заповнювати магістральні мережі. Магістральні мережі закінчили заповнювати у 7 ранку, почали подавати вже, відкривати задвижки на споживачів. Закінчили всіх майже в 10:00, але з 10:00 до 11:30 було трошки заводоздушення, і тому треба було ліквідовувати. То знайшли, позаводоздушили, заповнили систему. В 11:50 вона вже працює вся в нормальному режимі. Зараз 59 градусів температура, має бути 60, десь вже за півгодини, хвилин за 40 буде вже 60. Тобто підняли так само температурний режим. Наразі дуже швидко, ліквідували. Ми вдячні і місцевій владі за допомогу. Вони допомагали відкачувальними нам апаратами, і дуже швидко ми то відкачали, подивилися, знайшли, тому так швидко ліквідували. А я вибачаюсь перед мешканцями міста Миколаєва. На жаль, все, що можемо, то робимо, але аварія сталася. Нагадаємо, вчора без опалення залишилась частина будинків в центрі Миколаєва по вулицям Макарова, Московського, Шнеєрсона, частково проспекту Центрального, району Старого, залізничного вокзалу. На розі вулиць Корабелів та Радісної стався порив на теплотрасі. З 9 ранку 3 грудня там працювали бригади ТЕЦ, відкачували воду та заварювали місце пориву. Головний інженер підприємства Федір Шевченко пояснює причину зношеністю мереж та запевняє, за ці дні плата за опалення тим користувачам, хто потрапив у зону аварії, нараховуватись не буде. Сьогодні у Миколаєві кожен житель міста міг пройти безкоштовний тест на ВІЛ, гепатити, вірусні захворювання. Благодійний фонд «Юнітус» спільно з американською волонтерською організацією «Корпус миру» у рамках боротьби зі смертельними хворобами провів цю акцію. Так, це тест на первичну діагностику ВІЧ-інфекції. Це буфер, це панель. Это скарификатор, это спиртовые две салфетки и салфетка сухая. Что нужно сделать? Подготовить ручки, потом обработать спиртовой салфеточкой, потом нужно сухой салфеткой вытереть наш пальчик, все это в утилизатор сюда, потом скарификатор. Вот здесь вот вы прокручиваете таким образом, да, и сами себе вот хорошенечко нажимаете и прокалываете пальчик. Олені 55 років. Жінка вирішила перевірити стан здоров'я. У мене доволі такий спосіб життя такий. Я вживаю наркотики. Я прийшла дізнатися свій статус. Є у мене ВІЛ чи немає? Результат – все добре. ВІЧ-інфекція не обнаружена. От у нас є одна полосочка. Ви бачите, тут на тестику її видно. От. Ми займаємося профілактичними програмами, спрямованими на зменшення вірогідності зараження населення міста Миколаєва і області соціально небезпечними захворюваннями, такими як ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити, туберкульоз.
Результат тесту можна дізнатися за 15 хвилин. Якщо він позитивний, людині пропонують допомогу, говорить Сергій Ваненков. З чоловіком складається індивідуальний план. З людиною складається індивідуальний план супроводу. Їй допомагають отримати необхідну медичну допомогу, тому що дуже часто люди перебувають у шоковому стані. Вони не знають, що робити, їм потрібна психоемоційна підтримка. Не завжди вони готові поділитися з близькими їм людьми. Соціальний працівник надає всю цю допомогу цій людині. Він супроводжує її до медичних закладів міста Миколаєва для підтвердження діагнозу. Тому що швидкий тест – це не медичний діагноз, це підозра. Сергій Ваненков каже, після підтвердження діагнозу хворого не залишають наодинці з проблемою. І соціальний працівник у даному випадку виступає як друг, який допомагає подолати людині цей складний період у його житті, встати на диспансерний облік і отримати те лікування, яке йому необхідне. Анастасія Баннікова живе та працює у Сполучених Штатах Америки. До Миколаєва приїхала на один рік у рамках співпраці американської волонтерської організації з благодійним фондом «Юнітус». Корпус миру – це урядова волонтерська організація, яка спрямовує тисячі волонтерів до різних країн, у тому числі і до України, щоб допомогти з актуальними проблемами. Анастасія Баннікова каже, займається психологічною допомогою людям, які захворіли. Цей проект сьогодні, день тестування, теж відбувається завдяки Корпусу миру. Я подала заявку на грант, щоб у нас були серії тренінгів для наших клієнтів, щоб поговорити про стигму, чому вони не тестуються, що їх зупиняє приймати терапію після того, як вони дізналися про свій позитивний статус. Тобто цей день – так звана кульмінація нашого проекту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївському музеї суднобудування та флоту відкрилася виставка «Миколаїв і Чорноморський флот за доби Української революції 1917-1921 років». Виставка організована спільно музеєм суднобудування та флоту та Державним архівом Миколаївської області. Символом виставки є сучасний прапор Військово-морських сил України з підписами військовослужбовців. Підписи морських піхотинців, учасників антитерористичної операції, і датовані ці підписи 2018 роком. На виставці представлено близько 50 експонатів із фонду музею. Це моделі кораблів, це світлини того періоду, це гроші Української Народної Республіки, посуд з кораблів того часу, світлини кораблів, світлини тих кораблів, на яких вперше було піднято український прапор Української Народної Республіки. Це розповідь про людей, які сприяли українізації флоту. Оригінали документів взяті із Державного архіву Миколаївської області. Їх близько 120 примірників. Про період, який починається з лютневої революції в Петрограді і далі до приблизно березня, а можливо навіть і більше, ніж березня 1919 року, коли ми можемо говорити про зусилля українського уряду, зміні його, Центральна Рада, Гетьман Скоропадський, директорія по створенню Українського національного флоту або Українського державного флоту, да, як писали в документах, Український державний флот. Про тих діячів, які стояли на чолі флоту, тому що дуже багато з них мали своє, вели своє походження з Миколаєва, або народилися в Миколаєві і тут здобували далі освіту і служили в Чорноморському флоті, або були переведені до Миколаєва з інших флотів і тут жили і працювали. Подивитися виставку прийшов Олексій Коваленко, заступник начальника гарнізону з виховної роботи. Говорить про користь заходу. Для виховання військовослужбовців, суто військово-морських сил. Але не тільки військовослужбовцям інших видів, також потрібно розповідати, що було 100 років по тому, що відбувається зараз в військово-морських силах. На жаль, мало хто це знає. Тетяна Яловенко – старший матрос військового оркестру військової частини А-3130 військово-морської бази «Схід». Прийшла на виставку разом з колегами.
Дуже багато людей абсолютно не знають, що відбувається, і не знають правовизначених людей, і взагалі, коли був розвиток, і що тут взагалі, про що йшла мова. Це дуже корисно насамперед для нас, так як і ми молоді, не все ще розуміємо, не все ще знаємо, і це відкладається в наш досвід. Тому, як на мене, це дуже хороший урок. Виставка працюватиме до лютого 2019 року. Після документальна частина виставки експонуватиметься у військових частинах Миколаївського гарнізону. Частина із фонду музею стане постійною експозицією музею суднобудування та флоту. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся допрем'єрний показ документальної вистави «Вернісаж почуттів», про сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю. Захід відбувся за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Реальні історії сім непрофесійних акторів. П'ятеро з них – матері дітей з інвалідністю. Олена Корсунська – одна з них. Виховує 12-річного сина. Ну, я сьогодні розповідатиму декілька історій. Ну, дві з них, можна сказати, можна їх долучити і до мого сина. У мене син теж з аутизмом, і ми вже 12 років боремося з цією, я не знаю, хворобою, з цим станом. Ось, тому для мене, ну, це не грати, це проживати, переживати. Тому що те, що я буду показувати на сцені, я переживаю це кожен день. За котиками. Бабочка. Це тата міська Ілля. Це не сюди. Це не к нам. У нас больно і страшно. З широко відкритими очима, но іноді у нас щастя, радісні моменти і навіть побіди. Вистава «Вернісаж почуттів» поставлена режисеркою Миколаївського інклюзивного театру «Переможці долі» за підтримки громадської організації «Діалог». Мета – розповісти про складнощі, з якими стикаються родини, в яких виховуються діти з інвалідністю. Там є і гумор, там є і біль, там є велика кількість почуттів. І я вважаю, що сьогодні ця велика стіна, вона повинна впасти, і ми повинні побачити, що ми такі ж люди, і наші діти, такі ж самі, як і всі. І ми повинні, ну, життя дається один раз, і ми повинні бути щасливими в цьому житті, ми намагаємося. Це перша вистава в Миколаєві, коли мами особливих дітей вийшли і розповіли свої історії. Сценарій писали колективно. Для цього питали 40 жінок та чоловіків, які виховують дітей з інвалідністю. У сценарії використали їхні інтерв'ю. Сюжет – це історія. Сюжет – це історія. Кожне інтерв'ю – це історія. Історія конкретної людини. І про це буде сказано, буде названо ім'я. Але ми, звичайно, імена змінили. Змінили ім'я, змінили вік. Сюжетна лінія, власне, донести до глядача ті проблеми, які є в кожній родині, де є особлива дитина. Це не зовнішня проблема, а внутрішня проблема. Це дуже важкі історії. В стадію гніву попадають всі. Всі родители дітей з відклоненнями. Мне может достаться специалисту, ребенку и даже мне. Ну что ты трясешься весь? Взял ручку и пиши. Быстрее давай, быстрее! Так, не вертись, слушай, что тебе говорят. Куда ты дел перчатки? Куда ты дел перчатки? Раздать уже по телефону, сколько можно, ты понимаешь, опаздываем, на опаздываем! Актори спектаклю розповіли про 8 почуттів та емоцій, з якими стикаються батьки, коли дізнаються, що їхня дитина має розумові чи фізичні відхилення. Про те, як суспільство сприймає їх та їхніх дітей. Дар'я Кип'яткова виховує 14-річного сина Гліба. В нього ДЦП. Для жінки це дебютна роль. Ділиться враженнями. Як по мені, це все вийшло. Як на мене, у нас все вийшло. Для нас, глядачі, це критики. Так, було складно. Так, було дуже хвилююче. Навіть трішечки текст забула. Довелося шукати, де я запнулася. Але я думаю, все вийшло. Я сподіваюся на це. Серед семи акторів – двоє чоловіків. Вони долучилися до спектаклю на волонтерських засадах. У своїх родинах не виховують дітей з інвалідністю. 23-річний Денис Барашкевич розповів про свою роль. Мені дісталися такі монологи, які, не сказати, що дуже важко зачитати, але треба постійно працювати над собою, і був відведений час для цього.
Спочатку все було якось просто читав, воно не все виходило, потрібна робота, праця над тим, щоб відчути те, що хотіли донести ті люди, які писали ці монологи. Для мене був відповідь просто, ну як? Як можна свого дитину віддати куди-то, кому-то? У мене просто в голові не укладывалось, ну як мій дитина буде жити в якомусь дитячому домі? Прем'єрний показ вистави відбудеться в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького 8 грудня о 14:00. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся турнір з шахів та шашок, в якому взяли участь люди з інвалідністю. Хто ще долучився, з якої країни та як визначали кращих? Дивіться далі. Цей турнір щорічний. Учасники приїхали з різних міст та сіл Миколаївщини. Десь будуть грати шашки. І в шахмати. Жінки окремо, чоловіки окремо. Тут будуть грати в шашки та шахи. Жінки окремо, чоловіки окремо. Значить, на даний час записалося близько 60 учасників шахів та 25 по шашкам. Є гості з-за кордону. Неї Абдоулія прибув по справах до Миколаєва з Гамбії і зіграє свою першу партію в шашки. Я знав тільки шахи, а в шашки я ніколи не грав. Я не знаю цієї гри. Я до Миколаєва, коли приїхав, я вперше побачив гру в шашки. Ну, трішки хвилююсь, але побачимо, як воно буде, переможу чи програю. Подивлюся. В шашках кожен учасник зіграє по 7 партій. В шахах обмежений час на гру – не більше 15 хвилин. Рівень майстерності гравців – різниця. Тут є люди, які приділили цим іграм роки життя. Я ще з дитинства був шанувальником шахів. Потім грали в шахи. Ну, вважаю, що мені дуже подобається ця гра. Я не вважаю шахи складними. Але якщо сильний суперник, тоді, звісно ж, боротьба цікава. Мені дуже подобаються сильні супротивники, з ними грати цікаво. Майже у всіх учасників турніру – вади слуху. Привід зібратися, жартують люди. Кожен рік я беру участь у змаганнях. Я дуже люблю грати в шашки і беру участь. Цей турнір організовують та присвячують Всесвітньому дню людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії вже завтра вранці. Мирного вам вечора, побачимось.